З наколінником рухайся легко. Бути активним можна у будь-якому віці. Відчуйте радість руху без болю. Телефонуйте і замовляйте наколінник «Рухайся легко» усього за 199 гривень. Телефонуйте! Сьогодні в Україні День пам'яті дітей, які загинули внаслідок російської агресії. За словами президента, щонайменше 500 маленьких українців вбили росіяни за час повномасштабного вторгнення. Наймолодшому було всього 2 дні. Шануємо хвилиною мовчання дітей, життя яких обірвала країна-терористка.